Обгоріли тіло жінки, яка померла ще 2 тижні тому. Знайшли цього ранку мешканці вулиці Парусної, 7, що в Чорноморську. Вже за кілька годин співробітники муніципальної варти міста вийшли на підозрюваного, який зізнався у скоєному. За словами чоловіка, його знайома померла від передозування наркотичними засобами. Її труп пролежав в нього вдома декілька тижнів. Та от він вирішив позбутися його та спалити тіло біля покинутої будівлі бойлерної. Мешканці натрапили, зробили виклик поліції, а я, так як у нас обща група, де ми обмінюємося інформацією, то хлопцям стало відомо, що там трапилось такий випадок. Хлопці приїхали, вже на місці були поліцейські, і хлопці пішли опитувати, ну, спілкуватися з мешканцями. Ну то заброшка, там хлопці регулярно на ту адресу заїжджають, тому що там ці місця облюбили, ну, як то кажуть, наркомани, закладчики. Запах слышала утром, больше ничего, никого не видела, ничего не слышала. Запах паленой курицы. Вот здесь просто мужчина был, который нашел это тело. Я его спросила, почему? По какому? Он говорит, по запаху. Наразі вирішують питання щодо обрання запобіжного заходу та кваліфікації справи. За 40 тисяч доларів обіцяли екс-прокурору уникнути кримінальної відповідальності. Співробітники СБУ затримали в Одесі шахрайку, яка нібито покривала керівництво спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Хизуючись цими зв'язками, зловмисниця пропонувала колишньому прокурору Одещини допомогу, а саме посприяти в припиненні щодо нього слідчих дій у межах розпочатого провадження. Правоохоронці затримали організаторку шахрайської схеми після одержання неї всієї суми грошей. Незабаром жінці планують повідомити про підозру та обрати міру запобіжного заходу. Наразі встановлюють обставини правопорушення та коло осіб, можливо, причетних до нього. Геннадій Труханов не вніс до суду у встановлений термін заставу розміром понад 30 мільйонів гривень. Нагадаю, минулої середи мер Одеси програв апеляцію стосовно запобіжного заходу. Судді апеляційної палати Вищого антикорупційного суду залишили його без змін, тож Труханов мав не пізніше, як протягом 5 календарних днів внести суму застави на рахунок суду. Утім, він так цього й не зробив. Тепер же прокурор зможе просити призначити суворіший запобіжний захід. Нагадаю, Геннадія Труханова підозрюють у створенні злочинної організації з заволодіння земельними ділянками в Одесі. Крім нього, у справі фігурують ще 15 осіб, зокрема бізнесмен Володимир Галантерник. Їхні зловживання коштували бюджету міста близько 500 мільйонів гривень. Свідок знову не з'явився. Засідання перенесли. В Малиновському райсуді відбулося слухання у справі про вбивство відомого тайбоксера Сергія Лащенка. Головний свідок побоявся приходити до зали суду та категорично відмовилася давати свідчення особисте. З її слів, на одному зі слухань обвинувачений Бабек Гасанов погрожував їй вбивством, якщо та скаже хоч слово проти нього. Через відсутність свідка прокурор попросила прослухати попередні записи допитів, які відбулися у закритому режимі. У зв'язку з тим, що вона була допитана раніше у іншому складу суду, вона надавала покази суду, було вирішено, що прослухати та відтворити звукозапис попереднього судового засідання. У зв'язку з тим, що воно проходило у закритому судовому режимі, то також ми ці покази слухали у закритому судовому засіданні. Цього разу послуги перекладача підсудному не знадобилися. Як запевнив адвокат Гасанова, той вивчив мову і нібито цього разу все розуміє. Засідання у справі перенесли на 30 листопада. Нагадаю, Сергія Лащенка застрелили у квітні 2015 року. Підозрюваного громадянина Азербайджану затримав Інтерпол за кілька місяців. Судовий процес триває вже 6-й рік. У разі підтвердження провини Гасанову загрожує від 15 років до довічного. 2 патрульні катери типу «Айленд» прибули цього ранку до Одеси зі Сполучених Штатів Америки. Їх транспортували на борту судна «Оушен Грант». Про це повідомили прес-служби Військово-морських сил України. Безпеку на переході Чорним морем забезпечували кораблі та авіація ВМС України. Наразі вантажне судно
пошвартоване в Одеському морському порту. Там має відбутися проходження митного контролю, розвантаження та відбуксирування до місць базування. Далі підготовка до експлуатації після тривалого транспортування. Зазначу, катери типу «Айленд» вже отримали назви «Фастів» та «Суми». Вже незабаром на них піднімуть військово-морський прапор України. Під командуванням українських екіпажів вони підтримуватимуть безпеку в акваторіях Чорного та Азовського морів. Сотні вантажівок утворили величезний затор на київській трасі. В ніч на вівторок фури вишикувалися у кількокілометрову чергу на ваговий контроль на КПП «Дачне». При цьому зайняли одразу усі смуги руху, тож проїхати було неможливо. Водії, які простояли у тягучці декілька годин, скаржаться, усе через те, що комплекс працює занадто повільно. Із-за чого ця пробка, вам звісно? Из-за того, что веса по всей Украине поставили, а эти веса не могут убрать. А нормально Зеленский сделал все веса в асфальте. Как долго стояли в пробке? 4 часа. Из-за чего пробка, вы не знаете? Я не знаю, я без понятия. А как долго вы стояли? 3 часа. Время заканчивается работать и стою 3 часа. Соцмережами, до речі, поширили інформацію про те, що на київській трасі начебто відбувається страйк водіїв вантажівок, проте самі далекобійники ніякої акції протесту не бачили. Какая-то забастовка. Забастовка? А де забастовка? Это я в рацію услышал, а где забастовка, я не вижу. Я понял. А много фуров вообще стоит? Очень много. Сотни. Зазначу, на ранок затору на київській трасі вже не було. Одеська область поки що не вийде з червоної зони, хоча минулого тижня йшлося про можливість послаблення карантину. Нібито були підстави для переходу до помаранчевого або навіть жовтого рівня епідеміологічної небезпеки. Як заявив перший заступник голови Одеської обладміністрації Борис Волошенков, індикатори захворюваності вищі за необхідні для тої чи іншої зони. Показник підтверджених випадків – якщо зростає більше 20%, це один із індикаторів. У нас 439 на 2054, тобто він більше, ніж 20%. А також кількість хворих, які знаходяться в лікарні, стабільно вона, ця цифра, більше індикативу для оранжевої зони. Всього за добу на Одещині виявили 439 нових випадків коронавірусної інфекції. 40 людей померли від ускладнень. Щодо вакцинації, то за останню добу вона зросла вдвічі. Щеплення зробили 13 тисяч осіб. Наразі наша область посідає 6-те місце за кількістю вакцинованих в Україні. Важливість реабілітації після коронавірусної хвороби обговорюють українські медики. Зазначають, так званий постковідний синдром приходить несподівано, б'є боляче і начебто абсолютно випадково вибирає місця для ураження в організмі людини. Медики зазначають, проблеми з серцем можуть початися і через півроку після хвороби. І зовсім не обов'язково, що у пацієнта раніше були скарги. Не менш часто виникають неврологічні та судинні проблеми, спотворення нюху, тощо, на жаль, відновитися повністю вдається далеко не всім. Люди, які перенесли інфекцію і мають якісь скарги після інфекції, і ці скарги тривають понад 12 тижнів, а це десь 5-7% людей, це називається постковідний синдром, він дійсно може мати місце. З цих 5-7% більшість людей все ж таки відновлюється протягом перших півроку після ковід-інфекції. Нещодавно представники Всесвітньої організації охорони здоров'я опублікували офіційний опис постковідного синдрому. Зазвичай він триває близько 3 місяців, але в деяких пацієнтів наслідки хвороби можуть зберігатися роками. Це підвищена стомлюваність, утруднене дихання, розлади пам'яті, а також дратівливість та депресивний стан. В незалежності від
важкості перенесеного ковіду, якщо він був симптомний, усі пацієнти мають як мінімум пройти десь після 2-4 тижнів після перенесеної інфекції контроль показників лабораторних крові, базових загального аналізу крові, перевірити функцію нирок, печінки, можливо, системи коагуляції. Крім того, обов'язково вони мають зробити електрокардіограму. Крім своєчасних обстежень, медики закликають щеплюватися, аби мінімізувати можливі ризики. До всього додають, великий вплив на імунні сили організму має психічний стан людини. Тож хворі на COVID-19 та не лише, як ніколи, потребують уваги та слів підтримки. Штаб для боротьби із незаконною забудовою та взаємодії ріелторів створили за ініціативи Державної архітектурно-будівельної комісії міськради. Насамперед, чиновники створять телеграм-канал, на якому публікуватимуть інформацію щодо законності зведення об'єктів нерухомості. Мені кажется, поздновато входим в эту тему. Уже давно должны были быть такие телеграм-каналы. На сегодняшний день столкнулись с тем объектом, это как на Боровского, где наше огромное количество точно так же квартир, вот, которые мы тоже продавали, вот, ну и не только как по Боровского, были проданы. На сегодняшний день мы узнали, что все достаточно печально. Крім того, тепер ДБК щомісячно влаштовуватиме зустрічі з представниками усіх одеських ріелторських фірм, разом обговорюватимуть стратегії боротьби із нечесними забудовниками. Ну вот на сегодняшний день у нас, допустим, на карте больше, чем 100 объектов недвижимости, которые строятся в городе Одессе, и где-то около 15-16 объектов, которые строятся незаконно, без разрешительных документов или с отклонением от проектной документации. Обидно, когда клиент уже купил неудачный новострой, который строится долго, в котором нет каких-то коммуникаций, а потом приходит к нам на продажу и говорит, помогите нам это продать. Работать потом с такими клиентами гораздо сложнее. И предлагать его уже проблемный объект следующему покупателю, это не совсем комильфо. Поэтому я обращаюсь сегодня ко всем клиентам и к строительным компаниям. Давайте будем говорить правду нашим клиентам, чтобы они из первых рук делали правильный выбор и общались со специалистами. Чиновнику Міноборони Василю Ракулу та екс-детективу НАБУ Роману Ковтуну продовжили запобіжні заходи ще на 2 місяці. Відповідні рішення ухвалили у Приморському райсуді Одеси. Без спроб перешкоджання журналістській діяльності не обійшлося. Нагадаю, Ракула та Ковтуна підозрюють у вимаганні мільйона доларів хабаря. За що саме та як намагаються уникнути відповідальності, дивіться далі у нашому сюжеті. Судове засідання щодо Василя Ракула та Романа Ковтуна розпочалося у Приморському суді о 10:30 ранку. Прокурор клопотав про продовження строків досудового розслідування до 23 січня 2022 року. Суддя Денис Донцов це клопотання задовольнив. Втім, адвокат Василя Ракула Ігор Єлуашвілі виступив проти такого рішення. Мовляв, суддя не мав права розглядати його, адже в іншому провадженні цієї ж справи Донцова відвели. Те, що стосується відводу, то відвод у нас був по конкретному провадженню, а не по конкретній справі. І в ухвалі про задоволення заяви про відвід, ви також читали, там все описано, чому відвід по конкретній скарзі. Втім, відвід судді Дениса Донцова все ж задовольнили. А клопотання про продовження строку досудового розслідування розглянув суддя Віктор Іванов. На початку засідання адвокат Василя Ракула вкотре намагався завадити співробітникам ЗМІ вести відеозйомку судового процесу. Сторона захисту заперечує з посиланням на статтю 27 частину 2 з урахуванням того, що діють ковідні обмеження. Це не є слухання обвинувального акту по суті. А тому немає жодної підстави посилатись на статтю 27. Крім того, є ряд певних законів, які обмежують відповідну інформацію. В даному випадку мова йде про конфіденційну інформацію. Втім, ані адвокат іншого підозрюваного, екс-детектива НАБУ Романа Ковтуна, ані прокурор таку думку не підтримали. Всі додатки, які долучені до матеріалів справи до клопотання, вони з них зняті гри таємності секретно, в зв'язку з чим немає підстав вважати, що буде розголошена якась інша таємниця.
Попри заперечення адвокатів підозрюваних, термін досудового розслідування продовжили ще на 2 місяці – до 23 січня 2022 року. Суддя Іванов продовжив підозрюваним і запобіжні заходи. Нагадаю, в липні Василя Ракула відправили в СІЗО, втім він вніс 10 мільйонів гривень застави та вийшов на волю. Але все одно має дотримуватися встановлених законом зобов'язань. Продовжити дії обов'язків покладених на підозрюваного Ракова Василя Миколаївича 16.02.1986 року народження, прибрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою в межах строку досудового розслідування, а саме до 23.01.2022 року, а саме подавати до слідчого прокурора суду за першою вимогою, повідомляти слідчого прокурора суду про зміну місця проживання та роботи, отриматися спілкування свідками потерпілим підозрюваному кримінальному провадженні. Здати на зберігання до відповідних органів держвлади свій паспорт для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України, в'їзд в Україну, носити електронний засіб контролю. А от Роман Ковтун залишиться під цілодобовим домашнім арештом, хоча його адвокат просив нічний. Нагадаю, за даними слідства, очільник Південного управління капітального будівництва Міноборони Василь Ракул та екс-детектив НАБУ Роман Ковтун вимагали $1 мільйон у будівельної компанії. В обмін обіцяли допомогти виграти в тендері на будівництво житла для військовослужбовців та членів їхніх родин в Одесі на вулиці Світанку, 47. Адвокат Василя Ракула Ігор Єлуашвілі у будь-який спосіб намагався виправдати свого підзахисного. Неодноразово не з'являвся на засіданнях, клопотав про перенесення розгляду справи. Декілька разів оголошував відвід суддям Приморського суду та навіть подав скаргу на повідомлення про підозру. Окрім того, кожного разу Ігор Єлуашвілі наполягав на видаленні журналістів судової зали. На мою особисту думку, це виглядає як конвульсії, бо він розуміє, що він сяде. І він сяде за рахунок уваги суспільства, за рахунок уваги медіа. І він розуміє, що суддя не на їхньому боці, і тому він намагається ось так затягнути весь цей процес, не допустити СМІ до засідань. Навіть намагався особисто вигнати журналістів. Це саме тому, що він розуміє, що спуску йому вже не дадуть. Усе це, аби мати більше часу на розроблення бодай якогось плану. Серед можливих – купити суддю або прокурорів, розповідає Катерина Маденс. Аби не допустити цього, потрібна пильна увага суспільства до таких гучних справ. Треба зрозуміти, що є випадки, коли дійсно такі затягування спрацьовують і розгляд справ затягується на роки. І, відповідно, коли доходить до стадії вже прийняття рішення, то покарати особу неможливо, але, ну, знову ж таки, суди повинні також вживати заходів відповідних, аби це не допускати. Додам, розгляд скарги на повідомлення про підозру Василю Ракулу новим суддею призначили на 6 грудня поточного року. Івана Герсимчук, Юлія Лабурак, Євгеній Руденко, 7 канал. Музей сучасного мистецтва Одеси переїжджає з Леонтовича 5 на Французький бульвар 36. Розміщуватиметься він у будівлі колишнього заводу шампанських вин. А нинішнє приміщення музею займе Генконсульство Туреччини. Нову ж музейну локацію презентують навесні наступного року. Звісно, це буде музей сучасного мистецтва Одеси. В цьому плані концепція не зміниться. Але кількість переходить в качество. И поэтому, безусловно, будут изменения. Я хочу надеяться, что эти изменения вам, всем зрителям нашим, нашим друзьям и сторонникам понравятся. 28 листопада музей востаннє прийме відвідувачів, а з 1 грудня припинить роботу на вулиці Леонтовича 5, де розташовувався протягом 9 років. І таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежите за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.